Через збільшення випадків захворювання на COVID-19 у Закарпатській області можуть запровадити посилений карантин червоної зони. Про це заявив під час виступу у Верховній Раді міністр охорони здоров'я Максим Степанов. І дійсно, третя хвиля коронавірусу виявилася набагато небезпечнішою за попередні. Перебіг однозначно зараз набагато важчий. Це ми спостерігаємо з кінця січня місяця. Тобто люди, які до нас попадають, вони хоч і говорять, що хворіють 2, 3, 4 до 5 днів, але це завжди супроводжується високими гарячками, значними змінами зі сторони легень. Такого раніше ми не бачили, це дійсно так. Тобто штам став більш агресивним. Більше хворих в реанімації, які потребують уже і штучної вентиляції легень. Багато хворих в палатах, які потребують оксимата, просто дихати через маску киснем. Зараз дуже важкі пневмонії. Якщо раніше у зоні ризику в основному були люди похилого віку та ті, хто має хронічні захворювання, то зараз значно збільшилася частка хворих на ковід серед молоді. Мало того, що вони більше хворіють, вони більше помирають зараз. Статистика на Закарпатті така, що переважна більшість смертей на сьогоднішній день припадає на вік від 40 до 50 років. Тобто значно змістилася, скажімо, крива. Якщо раніше дійсно це були пацієнти 60+, з наявністю цілого вагону патологій, то зараз все молоді люди продуктивного віку, ніби без супутньої патології, але які дуже важко переносять це захворювання. Також значно розширилася симптоматика у хворих на ковід. До підвищеної температури та слабкості додалися і болі в спині, і ряд інших сигналів про захворювання. Загальна слабкість, підвищення температури, якийсь кашель, дискомфорт у грудній клітині. Найчастіше зараз уже нові, можна сказати, це є діарея, це є блювота, біль у животі. На Закарпатті не вистачає кисню у медзакладах через те, що в області постійно збільшують кількість ліжок так званого ковідного фонду. Наразі в області є 2300 ліжок у 17 медзакладах, відведених для хворих на коронавірусну хворобу. Вони заповнені на 80%. Разом із тим, відсоток ліжок, забезпечених киснем, складає 66,4%. Так само на Закарпатті найменша кількість щеплених від COVID-19 із початку кампанії вакцинації в Україні. За тиждень в регіоні встигли імунізуватися всього 244 особи. Фахівці розповіли нам кілька нюансів про кожну із наразі затверджених у світі вакцин. Ці вакцини різні по типу, тобто одні векторні, одні МРНК, вмісні. Тобто, яка із них буде найкраще діяти, ще нам невідомо до кінця, але ми знаємо, що Pfizer, Modern мають 95%, можна ефективності вже проведена. Але обмежені по віку. Наприклад, Pfizer можна із 16 років, а Modern з 18 років. Векторна вакцина AstraZeneca, вона має ліміт до 58 років. Тобто людям старшого віку ще немає доказової бази, що вона може застосовуватися у людей похилого такого віку. Нагадуємо, що перший етап вакцинації на Закарпатті триватиме впродовж березня. У квітні другу дозу отримають ті, хто вже вакцинувалися на першому етапі. Лікарі стверджують, що саме вакцинація може уберегти від страшних наслідків. Я не думаю, що наші люди будуть категорично ні. Бачачи, що твориться в реанімаціях, якщо б одна людина, яка проти вакцини це побачила, і думаю, вона б уже на слідуючий день стояла першою в черзі. Тому що це дійсно ужасно, коли людина стоїть на грані між життям і смертю, і за неї лікарі борються, розумієте, а родичі вони моляться. Закарпаттю необхідно введення червоної карантинної зони. Інакше в області може статися колапс медичної системи. Про це заявив директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолій Пшеничний. Цитую. За останні два тижні ми спостерігаємо ріст захворюваності. Попри усі звернення та застереження, самосвідомість у закарпатців не підвищилася, краще не стало. Ми навіть не зупинилися на якомусь плато. Захворювання щодня росте. Сьогодні маємо черговий рекорд – 748 нових інфікованих за добу, сказав Пшеничний. Чи запровадять у нашому краї жорсткий карантин, поки невідомо. Проте закликаємо, будьте свідомими, адже лише разом, спільними зусиллями та дотриманням карантинних вимог, ми можемо берегти себе. Адже, як бачимо, потужність ковіду зростає і зараз у небезпеці абсолютно всі, незалежно від соціального статусу та вікової категорії.
Особливо важливою у ситуації є роль різних церков. Священнослужителі, які не дотримуються карантинних норм під час проведення різних обрядів, служб у храмах вінчань, хрещень, поховань, свідомо чи несвідомо поширюють COVID-19. У такі важкі часи священники мали б стояти на захисті людського здоров'я. В області збирали ради духовенства, щоб закликати їх донести до вірян важливість дотримання карантинних норм, не зважати на ситуацію, що склалася аморально та безвідповідально. Закликаємо усіх проявити свідомість та зробити все, щоб зупинити хворобу.